Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Відразу перепрошуюся за свій голос, тому що я трішечки прихворів. Хто пам'ятає, можливо не пам'ятає, кілька днів тому вийшов мод на Real GPS. Це мод, який дозволяє вивести карту гри в ваш трактор, вашу вантажівку чи комбайн. Сьогодні я покажу, як його прописати в свою техніку. Спочатку вам потрібно його завантажити. Заходьте на сайт modbest.pp.ua і там завантажуйте. Посиланнячко я лишу в описі або в коментах. Далі закиньте його в папку mods. І підготуйте модель, яку ви хочете прописувати цей мод. У мене це трактор садовий Fendt Vario 200V. Я його розпакував, теж закинув в папку mods. Далі знайдіть десь на просторах інтернету 3D-модель GPS. Ну, або якщо він там вже є, то просто використовуйте той, який є вже в тракторі. Я знайшов і я його поклав ось таку, помістив в трансформ-групу, щоб мені було зручніше. Далі перевіряйте, чи ваші ось ці об'єкти не мають колізії, тому що будуть проблеми в грі. Якщо вони мають, то у вас буде стояти галочка Rigid Body в вікні Attributes. Ми її просто знімаємо і все. Далі. Зробили. Далі робимо так. Create Transform Group. Create Primitives. Plane. Далі вибираємо цей plane. Вирізаємо, вставляємо в Transform. І Transform можна собі перейменувати, як хочете. Я його назву Real GPS. Далі вирізаю цей Transform. Вставляю в... Куди його вставляю? Я його вставляю в Real GPS. В ту ж групу, де мене і... якби сам GPS знаходиться, вставив. Добре, мені так подобається. Або, щоб було зручніше, вирізаємо і вставляємо в самий об'єкт. Так буде набагато зручніше. О, є. Добре. Далі, нам потрібно це все діло підогнати по розмірах, тому що воно не пасує. Нам потрібно змінити положення. Rotate X я зміню на мінус 90. Отак це повинно виглядати. В принципі, мене все влаштовує. Далі мені потрібно його розкрутити на мінус 180 по осі Z. Розвернув. Є. Далі. Потрібно підігнати розміри. Виставляємо приблизно десь собі посередині і вже тоді підганяємо розміри. Відкрити собі атрибути. Вікно атрибутів. Воно знаходиться в Window Attributes. Так буде зручніше. Маємо. Ну і звичайно підганяємо розміри. Я вже це зробив і, в принципі, мене так влаштовує. Щоб було воно якнайближче до об'єкта, то зробіть так, постарайтеся виставити, щоб при малім рухові зміщенні трансформ-групи зникало ось це білий плейн. І якщо воно зникає, то це погано. Якщо воно з'являється, то ви дуже чітко, майже чітко налаштували показник в грі, так? Далі, вимикаємо плейн. Visibility в вікні Attribute. Ніколи не вимикаємо Transform групу, нічого працювати не буде. Вимкнули, зберігаємо 3D-модель. Далі потрібен ось такий код. Я залишу його в описі під відео або в коментах. Копіюємо цей код, відкриваємо XML самої модельки і шукаємо, де ми хочемо його поставити. Я його буду ставити після блоку MotorZ. Де він там? О, ось MotorZ. Я собі поставлю його тут. Зробіть так, щоб ось тут була вільна лінійка і тут те саме, так, щоб зручніше було орієнтуватися. Повертайтеся назад в i3D, копіюйте індекс Real GPS, тобто самий Transform Group. Копіюйте індекс і вставляйте його ось тут, Real PDA Index. Все, вставили. Зберігаємо тут, і йдемо в гру перевіряти. Звичайно, не забуваємо увімкнути трактор, на який ви прописували, і сам Real GPS, якщо він у вас не увімкнений, тому що працювати нічого не буде. І той код, який ви вставили в XML трактора, і якщо ви не увімкнете мод, то нічого працювати взагалі не буде. Вмикаєте Real GPS, вмикаєте тракторес і, по суті, все працює. Так, погнали в магазин.
І при запуску двигуна в нас з'являється ось карта. Ми приближуємося і бачимо, що синій півот на карті, він звичайно рухається, тому що працює цей Real GPS. Ось так це все виглядає. Якщо ви зробили все по туторіалу і у вас вийшло, ви молодці. На цім все. Звичайно, якось можна тут приближувати камеру, але правда, як я не розібрався, бо поки що цей мод працює косячно. Щоб приближити на самому моніторі карту, я не знаю, як це працює, і в колег, яких я питав, у них теж це діло не працює. Звичайно, коли заглушимо трактор, то воно все зникає, заводимо, все з'являється. Ось так. Дякую всім за перегляд, бажаю всього найкращого та до наступних зустрічей.